На території Почаївської лаври зводять нову прибудову. Про це розповів директор Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника Василь Ільчишин. Каже, це свідчить, що представники Української православної церкви Московського патріархату, ймовірно, порушують вимоги договору про безоплатне користування пам'яткою. Вони втрутились самовільно в конструкцію пам'ятки між Успенським собором і келіями, почали будувати якусь господарську будівлю, проштурмували стіни келії цих підпірних стіг, викопали величезний котлован, залили це все бетоном. Це порушення умов договору, порушення пам'яткоохоронного законодавства. Представники заповідника обстежили та зафіксували порушення і звернулись до Мінкульту і правоохоронців. Нагадаю, впродовж червня у Почаївській лаврі також працювала комісія Міністерства культури. До неї входили представники Мінкульту, заповідника та пожежно-рятувальної служби. Вони перевіряли стан збереження будівель та майна святині. Суспільне отримало копію звіту комісії про обстеження пам'ятки. У ньому йдеться, що представники УПЦМП не дотрималися вимог Закону України про охорону культурної спадщини. Комісією встановлено, що користувач самовільно здійснив ремонт, прибудови, заміну конструктивних елементів та реставрацію пам'яток без відповідних дозволів та науково-проєктної документації. Під час фактичного огляду було встановлено, що на території Свято-Успенської Почаївської лаври, крім 6 об'єктів, вказаних у договорі про безоплатне користування, є й інше нерухоме майно, зокрема. Прибудова до центрального входу Успенського собору, прибудова до монастирських келій, проведення ремонтних робіт з обличкування стін, підлог та виконання оновлення стінопису в галереях та печерному храмі преподобного Іова і у церкві преподобних Антонія та Феодосія, оновлення або очищення стінописів та ікон, прибудова до Троїцького собору, прибудова до надбрамного корпусу. Також заповіднику за підсумками перевірки рекомендували порушити питання припинення дії договору безоплатного користування в суді. Із проханням прокоментувати звіт комісії Мінкульту ми зателефонували до представників Почаївської лаври. Привратник, який підняв слухавку, повідомив, що передасть наше прохання і з нами зв'яжуться, якщо приймуть рішення прокоментувати ситуацію. Нагадаю, до комплексу Почаївської лаври входить 18 споруд. 6 з них перебуває на балансі Кременецько-Почаївського історико-архітектурного заповідника. Решту у 2003 році передали в безоплатне користування Українській православній церкві Московського патріархату. Договір про оренду уклали на 49 років. Про це Суспільному повідомив заступник директора заповідника Ігор Деревінський.